У Дніпрі запрацює ліцей міжнародних відносин. Тут робитимуть акцент на глибокому вивченні мов. Для опанування їх аж 24. Окрім української та англійської, на вибір учнів – польська та німецька. А в позакласний час можна вивчити корейську чи навіть хінді. Набуті знання діти закріплюватимуть з носіями мови. 13-річна Марія закінчила 7 клас і вже міркує про майбутнє. Планує пов'язати професію з мистецтвом. Переконана, має гарно володіти іноземними мовами, аби навчатись і працювати за кордоном. Бы пойти с уклоном на английский, потому что мне нравится его изучать. И я понимаю, что это будет большое будущее, если буду свободно на нем разговаривать. У ліцеї модульна система навчання. Тут жодних домашніх завдань і мінімум контрольних робіт. Учні вивчатимуть матеріали самостійно, а на уроках задаватимуть запитання вчителю. Син Інни захоплюється історією. Матір каже, стандартна система освіти не дозволяє йому приділяти достатньо часу улюбленому предмету. Все через надмірність домашніх завдань. Я смотрю, що в школі уже не получится так углубленно. А здесь модульная система, то есть они познают очень много, и детям интересно. Ну, мені кажеться, що це будущее за таким образованням. Готуватимуть у стінах ліцею і до університетського життя. Учні разом зі студентами вишів розроблятимуть наукові проєкти. Ліцеїсти вивчатимуть підприємницьку справу і перейматимуть досвід бізнесменів. Для відпочинку від навчання на території закладу облаштували басейн і тир. У нас нема авторитарного підходу від боку викладачів. У нас всі діти та викладачі – це партнери. У нас відсутні батьківські комітети, у нас відсутні такі розуміння, як збираємо кошти на щось, бо нам не вистачає. Ні, у нас діти навчаються, викладачі вчать. Вступити до ліцею можна до середини серпня. Зелене світло для учнів 8, 9 та 10 класів. Олександра Філь, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».